Пані Ольга приїхала до рідного Закарпаття з Донецької області 1,5 роки тому. Жінка з радістю відвідує центр громадського дозвілля HelpAge, який діє на базі Мукачівського літературно-мистецького музею. Тут пані Ольга вже встигла намалювати 2 картини та наразі почала вишивати. Я рада, що я прийшла в цей простір, тому що я люблю займатися рукоділлям. Всіми видами. Малювати, вишивати, шити. Мені дуже цікаво було малювати. Я малювала вперше, вибрала ангела, тому що ми як ангели літаємо. І вона вийшла в мене перша робота. Потім я ще вибрала одну роботу. Також зробила. І все. Робила мотанки, вишивки лентами. А тепер освоюю вишивку. Вишивка дуже складна, ну, треба вчитися далі. 2 рази на тиждень для внутрішньопереміщених осіб старших 60 років проводять цікаві культурно-мистецькі заходи. Можна займатися рукоділлям чи просто цікаво у приємній атмосфері провести вільний час та відпочити душею. Проект зайшов з організацією в Закарпатську область, іменно в Закарпатську область з 23-го року. І одразу ми зробили так, запросили фахівців проєкту, щоб нас включили в цю програму, бо Закарпаття на даний час приймає дуже багато переселенців, людей зі Східу України, з центру. Координатори проєкту вірять, що у багатьох літніх людей великий життєвий потенціал, мотивація та прагнення до самовдосконалення. Я бачу, що мають і бажання велике це робити, і мають гарний настрій, виходять з посмішкою. Це, напевно, найголовніший меседж і найголовніше, що, чого ми досягти бажали, збираючи цих людей. У нас у плані було почати малювати, малювати картини за номерами. І якраз цей процес підходить до завершення. Напевно, одно таке зібрання ще у нас залишилося, де вже буде повністю готово усе. І отож ми плануємо зробити виставку. Виставка цих робіт повинна, так вважаю, надихнути їх, повинна показати результат, бо дуже багато хто відкриє у себе ці здібності. Для того, щоб брати участь у творчих заняттях, необхідно прийти та заповнити коротку анкету, каже пані Ольга. Ціль його для того, щоб покращити психоемоційний стан людини, яка повинна була покинути свою домівку, чи вона зруйнована, приїхати в інший регіон і жити тут. Наша ціль, щоб люди скоріше інтегрувалися в спільноту, обрели тут нових друзів, себе реалізували і так далі. Ушли від самотності, від одинокості. Проєкт «Екстрене реагування ДЕЦ на ситуацію в Україні» втілюється за фінансової підтримки Комітету з питань надзвичайних ситуацій ДЕЦ та представництва HelpAge International в Україні.